Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі коротко про такі теми. Три авто з іноземною реєстрацією розмитнили на Хмельниччині. Шість фактів про порушення закону про автомобільний транспорт склали сьогодні у Хмельницькому працівники управління Укртрансбезпеки області. Третій день Хануки відзначили євреї Хмельницького благодійного фонду «Хесед-Бешт». Три авто з іноземною реєстрацією розмитнили на Хмельниччині. Про це повідомив заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук. За його словами, процес митного оформлення відбувався за новими правилами. Подробиці далі у сюжеті. Хмельничанин Сергій Голубенко від липня цього року користується автівкою з іноземною реєстрацією. Каже, нові правила розмитнення підтримує. Свободу, так скажемо. Свободу передвігатися там собі як хочеш. Ну, ми, в принципі, так не ограничені, але заплатив собі, скільки там положено, і їздиш без всяких препятствий. Богдан Фрединський розповідає, свою автівку також придбав в липні цього року. Та додає, через високу ставку акцизного збору змушений транспортний засіб продати. Це дуже дорого. Коли при купівлі планувалося те, що буде закон, кілись приблизно буде вартість половини автівки, а виходить, що це буде в два рази дорожче. Тобто недоцільно її розмитнено, тобто це дуже дорого. Наразі на Хмельниччині за новими правилами розмитнили три автівки, а саме у Хмельницькому, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук каже, водіям необхідно звернути увагу на те, яким екологічним нормам відповідає їх транспортний засіб. Авто з порушенням такої норми не може бути зареєстроване в Україні. Розмитнити авто з іноземною реєстрацією можна на митному посту Хмельницький центральний. Для того, щоб провести таке митне оформлення, необхідно громадянам необхідно звернутися сюди, доставити транспортний засіб безпосередньо сюди до нас в зону митного контролю і подати декларацію з сплатою відповідних платежів. До декларації додаються необхідні документи, зокрема, документ, що підтверджує право власності на цей транспортний засіб, документ, який підтверджує вартість цього транспортного засобу, документ, який свідчить про те, що транспортний засіб знятий з обліку в країні, звідки він сюди прибув. Обов'язковою умовою є необхідний документ, який підтверджує право власності. Далі власникам автівок з іноземною реєстрацією потрібно звернутися до територіального сервісного центру МВС у Хмельницькому. Тут реєструють автівку 2 години. Громадяни звертаються в сервісний центр з відповідними документами. Перший його етап – це реєстрація в електронній часі, після чого займає місце в залі очікування. Адміністратор висиває його по номеру талончика, приймає документи, печатається заява, перевіряється підпис. І тоді проводиться огляд автомобіля експертом. Власники нерозмитнених авто, які нелегально знаходяться на території України, будуть каратися штрафом після відповідного рішення суду. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції Роман Мартинюк. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Водію автобуса, якого підозрюють у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, найближчим часом оберуть запобіжний захід. Про це нам повідомила прес-секретар Нацполіції області Інна Глега. За її словами, водія автобуса затримали. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Нагадаю, ДТП сталося сьогодні близько 8 ранку поблизу села Прибузьке Хмельницького району. 49-річний житель Кам'янця-Подільського, керуючи рейсовим автобусом, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з припаркованою вантажівкою. У результаті аварії травми отримали 6 пасажирів автобуса. Шість актів про порушення закону про автомобільний транспорт склали сьогодні у Хмельницькому працівники управління Укртрансбезпеки області. Про це повідомив старший державний інспектор відділ державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Олег Вакалюк. За його словами, сьогодні вранці працівники управління трансбезпеки в обласному центрі перевірили технічний стан 40 автобусів. Така ж перевірка відбулася нині у Кам'янці-Подільському. Щоранку з території колишнього автопарку виїжджає 20 автобусів, що курсують містом, та 40 машин приміського сполучення. Кожен автобус, котрий виходить у рейс, перевіряє автомеханік.
При заезде проверяется досконально и при выезде досконально проверяется. При заезде досконало проверяют и при выезде досконало проверяют. Посилили вимоги. Якщо ви пам'ятаєте, є євростандарт Євро-1, Євро-2, Євро-3. Значить, гума тут на зиму перезута вся, так що проблем тут немає. Водії стараються. Ну, всіляки буває. Поїздив трохи, там десь тяга ослабла. Підказали, він поїхав і виправив. Так що люди аби як не працюють. Навіть люди спустя рукава не роблять. Олександр Білецький 2 роки працює водієм на 22-му маршруті у Хмельницькому. Каже, стежить за тим, аби транспортний засіб був справний. Поломок таких основних нема, стараємося, дивимося за автобусом. Саме головне – це рульові механізми. Колеса, тормоза, так все. Лампочки, все, що горіло, все, що працювало. Щоразу перед виїздом на маршрут водій зобов'язаний обстежитися у лікаря. Якщо у водія тиск 150 на 100, керувати громадським транспортним засобом він не може. Також забороняється керувати, коли апарат показує щонайменше 0,3 проміли алкоголю у крові. Журналі відмічаємо водія, фамілію, ім'я, отчество, які жалоби є, міряємо тиск. І обов'язково відмічаємо время походженням медогляду. Водій приходить, дає скарги, там серце болить, голова болить, насморк, температура, то ми звільняємо і даємо направлення водію в поліклініку до лікаря. За словами старшого державного інспектора відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Олега Вакалюка, під час ранкової перевірки виявили кілька несправностей. На даному заході сьогодні було перевірено близько 40 автобусів, складено 6 актів порушення законодавства про автомобільний транспорт. Основні такі порушення – це не працюють задні ходові вогні, не працюють сплавочисники, відсутня в омивачу вода, додатково встановлені сідушки і один факт – це позагаражне зберігання транспортного засобу. Олег Вакалюк додає, водіїв за порушення не штрафують. Акт складається на перевізника, і якщо впродовж року буде виявлено те саме порушення, власник транспортного засобу змушений буде платити 680 гривень штрафу. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. Розгляд судової справи народного депутата України 2-го скликання Івана Рудика вдруге відкликали. Таке рішення сьогодні ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Підозрюваний у справі до зали суду не з'явився. Його адвокат Юлія Шафікова під час судового засідання прочитала пояснювальну записку від імені підозрюваного. Чоловік своєї провини не визнає та вимагає закрити розгляд справи. Наступний розгляд суд призначив на 13 грудня. Нагадаю, Івана Рудика підозрюють у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Під час затримання Іван Рудик відмовився проходити тест драгер. Це стало причиною судового засідання. Полончанину, якого підозрюють у незаконному поводженні зі зброєю, сьогодні обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 20 днів. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, 2 грудня у місті Полонному 40-річний підозрюваний з вікна власного буса кинув бойову гранату в 3 чоловіків. Вона впала в рів та вибухнула, в результаті чого один з 3 чоловіків отримав незначні тілесні ушкодження. Алкоокуляри представили в управлінні патрульної поліції Хмельницької області. Про це розповідає прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. Ці алкоокуляри дають змогу відчути наслідки алкогольного сп'яніння. Одягнувши їх, потрібно виконати кілька вправ – пройтись прямою та кривою лініями, а потім виконати кілька завдань на аркушах паперу. Ці окуляри діють на очі кожного, хто їх надягає. Тобто вони спотворюють світ таким чином, яким виглядом бачить світ саме нетверезий водій. Тобто це розмивчаті такі зображення та людина втрачає просто орієнтацію руху. У нас у використанні є 3 пари таких окулярів і ми їх будемо використовувати завжди під час проведення якихось масових заходів, щоб усі бажаючі могли зрозуміти, наскільки небезпечно є проблема керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Понад 300 поїздок на схід здійснили хмельничани Марина Українець та Олександр Попов. Разом із однодумцями 4 роки тому долучились до мистецької сотні, учасники якої через мистецтво підтримували бійців на Донбасі. Марина Українець – співачка, а Олександр Попов – керівник Хмельницької громадської організації «Мистецька сотня» Гайдамаки. Рік тому вони одружились, виховують 7-місячну доньку Єву та продовжують займатися волонтерством. Більше того, наша Євочка
найменший волонтер нашої громадської організації. Вона з нами побувала і в Пісках, і в Водяному, і в Авдіївці. На самій передовій, ще коли я була вагітною, я не припиняла їздити в зону АТО. І вже з народженням донечки вона постійно разом з нами відвідує то дитячі будинки, то допомагаємо військовим, то так всіляко її з собою беремо. Коли розпочалась війна, коли почалися перші розстріли на Майдані, мені серце настільки боліло, ніби як тому їх рідних там розстрілюють. Мені дуже хотілося поїхати допомогти, щось зробити. І коли друзі запропонували однодумці, давай об'єднаємося, якісь хоча б концерти зробимо. Тому що на цій війні, скажімо так, що в кожного своя зброя. У військових дійсно зброя, автомати, а у нас, творчих людей, це мікрофони. І це те, чим ми можемо хоча б якось вплинути на перебіг війни і на те, щоб допомогти нашим хлопцям. Волонтери Хмельницької громадської організації «Мистецька сотня гайдамаки», окрім атовців, допомагають онкохворим дітям, каже Олександр Попов. Одне з направлень – це діти, яких по якихось причинах списали. Це той же Артем Харченко, це Вишневський Саша, це Вероніка Барладян. Плюс це дитячі будинки. Це Меджибірський будинок, ще 12 дитячих будинків Луганської області. 12 дитячих домів Луганської області. Третій день Хануки відзначили євреї Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». В громаді організували святковий концерт і приготували традиційні страви для частування. Ханука присвячена пам'яті про очищення Єрусалимського храму і відновлення служби в ньому, що відбулося у 165 році до нашої ери. Дату свята визначають за традиційним єврейським календарем. Відзначають Хануку протягом 8 днів. Хануку ми вже святкуємо третій день і будемо святкувати усі 8 днів. Кожного дня до нас приходять люди і святкують разом з нами, бо це свято максимального прославлення дива. І дуже важливо, щоб якомога більше людей знали про це диво. Ну і ми виконуємо цю місію. Сьогодні у нас відбувається концерт. Сьогодні ми пригощаємо тих, хто прийшов до нас пончиками, бо це така традиційна єврейська ханукальна страва – пончики. Пончики – все смажене на олії. Деруни, млинці, оладки – оце вже люди готують вдома на хануку. Завершилось перше коло дитячо-юнацької футбольної ліги в Хмельницькій області. Про це розповідає заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнецов. За його словами, це змагання серед двох вікових груп – юнаків 2003 і 2004 та 2005-2006 років народження. На лідируючих позиціях ті команди, які загалом приймають участь вже не один рік. Ось це дитячо-юнацький футбольний клуб «Поділля», дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, місто Хмельницьке і Нетішин. Також добре почали ці змагання команди ДЮСШ номер 2 міста Кам'янець-Подільського і команда «Патріот», це військовий ліцей, які в минулому році тільки взяли участь в наших змаганнях, а вже виступали в фінальній частині. Микола Кузнецов додає, друге коло змагань розпочнеться в квітні 2019 року, де по три кращих команди з кожної підгрупи зіграють у фіналі в червні місяці. Це всі новини, які ми встигли на сьогодні для вас підготувати. До побачення!